Нам треба думати про подальші кроки, яким чином модернізувати український уряд, яким чином змінити систему управління в уряді та в обласних і районних державних адміністраціях. В мене, як прем'єр-міністра, є відповідні пропозиції, в тому числі і по складу міністерств, і по кількості, в тому числі і по структурі обласних державних адміністрацій. Тому ми будемо проводити відповідні політичні консультації з президентом країни і з фракціями для того, щоб збудувати ефективну модель функціонування всіх органів державної влади, в тому числі і центральних органів виконавчої влади. Мова повинна йти не стільки про кількість, а в першу чергу про якість всієї державної машини, про ліквідування функцій дублювання між різними органами і про те, що не кількістю ми витягнемо реальну ситуацію в країні, а якісними людьми, якісними державними службовцями, які отримують достойний рівень заробітної платні, які мають відповідні фахові якості і які повинні працювати в рамках нового закону України про державну службу. І я сподіваюся, що Верховна Рада України прийме в другому читанні і в цілому внесений урядом України закон України про державну службу.